Олег Ляшко не один. Олег Ляшко із залізною, потужною, відповідальною командою, яка сьогодні працює в парламенті, а завтра ми візьмемо владу і наведемо порядок в Україні. Тому що один у полі не воїн. Короля робить свита, лідера партії робить команда. І коли я піду і переможу на президентських виборах, я маю привести до влади команди патріотичних, чесних, відповідальних українців, які пов'язують своє майбутнє з рідною країною. І саме ця команда Ляшка, залізна команда, яка єдина в парламенті працює завжди, і кожен має зараз можливість у цьому пересвідчитись, глянувши на пустий зал Верховної Ради, саме ця залізна команда наведе порядок в країні. Тому що сьогодні ключова проблема в Україні – це хаос, беззаконня, відсутність справедливості і відсутність упевненості в завтрашньому дні, відсутність стабільності. Тому люди їдуть з країни, тому що вони не бачать перспективи для реалізації в рідній країні. Вони бояться ходити не лише вночі, а й днем на вулицях, щоб не постраждати від злочинності. Без грошей, без волохатої руки вони не можуть знайти правди і справедливості в судах, у владі. І все це одним словом – безнадія. Команда Ляшка, наша програма – це надія. Надія для України, впевнені в завтрашньому дні, відновлення економіки, створення робочих місць для українців, стабільність, відновлення миру в Україні і територіальної цілісності. Оце все об'єднує одним словом – надія. Я хочу, щоб людина могла довірити нам свою дитину. От як ми дивимося на підтримку людей. Щоб ми, коли мама чи тато залишає нам понянчити свою дитину, щоб вона була абсолютно впевнена в тому, що коли вона повернеться додому, дитина буде нагодована, доглянута, в теплі і в добрі. От хто такий Ляшко. Всеукраїнський батько для кожної української дитини, а не лише для власної. От ким я хочу бути. І наша команда. Припинення хаосу, припинення бардаку починається з влади. Ключова сьогодні проблема влади – це дуалізм. Чим зранку до вечора займається в адміністрації президента? Ділять владу, ділять повноваження, думають, як виграти вибори і як набити власні кишені. Чому? Тому що на посаді президента бізнесмен, підприємець. Коли в 2014 році я балотувався на вибори і казав, підтримайте мене. Мені казали, да ні, проголосуємо за Порошенка, він олігарх, собі мільярд заробив, то може й нам дасть можливість заробити. Ну що, дав? Забрав останнє. От ціна, коли олігархи приходять до влади. І в результаті так званої деолігархізації в країні залишився один олігарх – Петро Олексійович Порошенко. В президентському кабінеті. В президентському кабінеті повинна бути людина, для якої національний інтерес на першому місці. Для якої захист інтересів України на першому місці. Захист інтересів трудової людини. В президентському кабінеті має бути людина, яка демонструє не гнучки спини перед кожним зустрічним, а стійкість, упевненість у тому, що робиш, і стратегічне бачення перспективи і завтрашнього дня. Наша стратегія наведення ладу в Україні. Перше, зміни до Конституції. Ми приберемо дуалізм у владі. Президент і прем'єр не будуть, як два барани на містку, бодатися за владу і за повноваження. Ми скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Після обрання мене президентом України, перший закон, який я внесу до парламенту, закон про процедуру імпічмента президента України. Кожна людина в Україні від президента до всіх повинна бути підзвітні і підконтрольні. Не може бути так, що президент України безконтрольний, як цар.
Тому закон про процедуру імпічменту Президента України. Так само, як Президент України, я підпишу закон про тимчасові слідчі комісії і надам парламенту повноваження контролю за правоохоронними органами, за виконавчою владою, за дотриманням прав громадян. Для того, щоб парламент мав реальні повноваження і щоб кожен боявся парламентського контролю. Я не знаю, чи вистачить мужності в президента Порошенка, якщо він цього не зробить, я зміню виборчу систему. Пропорційні вибори за відкритими списками – це головна складова ліквідації політичної корупції. Тому що те, що сьогодні відбувається, так звана боротьба з корупцією – це імітація. Оце ключові кроки для наведення ладу в країні, для відновлення миру, розвитку країни і повернення українців додому. Це план Ляшка і нашої команди. Шановні колеги, я думаю, що навіть залізна команда підтвердить, що в мене залізні нерви, тому що ми сьогодні гарно попрацювали всі.